Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав освятив Паски та інші великодні страви для українських захисників. Святкові дарунки поїхали на передову з Патріаршого собору Воскресіння Христового. Владико, Господи, Отче, Вседобитель, Предвічний Боже, благослови освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він був усім, хто споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недух, всякого ворожого підступу. Мирю сі щедротами дородного Сина Твого, що з неблагословення си, з присвятим і благим, і Твоящим Твоїм Духом, нині во все час і на віки віки. Амінь. Святкові страви закупили за сприяння Департаменту військового капеланства Патріаршої курії УГКЦ і підтримки Патріаршої фундації «Мудра справа». Освячені Паски воїнам передадуть представники служби військового капеланства Збройних сил України та військові капелани Української греко-католицької церкви. Сьогодні вже традиційно у співпраці з Департаментом військового капеланства Патріаршої курії і Патріаршою фундацією «Мудра справа» служба військового капеланства Збройних сил України має нагоду організувати, скажімо, дві міжконфесійні мобільні групи, які будуть складатися із військових капеланів, для того, щоб з транспортом і з пасхальними продуктовими наборами відвідати наших воїнів, які виконують завдання в районі ведення бойових дій. Надзвичайно важливо, надзвичайно особливо сьогоднішній період, надзвичайно важливо бути поруч нашого українського воїна, для того, щоб ця радість Воскресіння Господнього, для того, щоб це світле свято, наші воїни отримали нову мотивацію, нову силу в те, що добро перемагає зло і світло перемагає темряву. Хочу насправді подякувати всім, які долучилися до цього великоднього кошика, і нашу Патріаршу фундацію «Мудра справа», і Патріаршу курію, Галицьку свіжину Тараса Лисого, які насправді всі долучилися через свої різні продукції сформувати цей великодний кошик. І цей великодний кошик сьогодні поїде до наших захисників, які потребують нашої любові, уваги і також цього світла Христового Воскресіння.